Водій Олександр вантажівкою їде з Вінниці на Тернопіль. Чоловік каже, дороги на Хмельниччині одні з найгірших. Частково є, частково немає. Основна маса, 70% доріг немає. Нарікає на стан доріг і водій ДАО «Ланос» Олександр. За його словами, дорога у бік Вінниці устелена ямами. Я живу в Голоцькові, Литичський район. Їжджу в Хмельницький часто. Дороги ужасні. Особливо дорога від починає десь від Перговець до Червоної Зірки, яма на ямі. А недавно побував в Литичві. Це був кошмар. В Голоцькові танкодром. Перша передача. За словами адвоката Олега Савінського, якщо автомобіль зазнав пошкодження через вибоїну на дорозі, необхідно викликати поліцію, котра складе протокол. У протоколі також має бути зазначено, які саме пошкодження отримав транспортний засіб. По результатам проведеного огляду і складених документів, працівники поліції повинні прийняти рішення. Відповідно, якщо вбачається, що ця вибоїна з'явилася і з вини балансу утримувача цієї ділянки дороги, вона у визначені строки не усунута, тобто не цей недолік дороги не відремонтований, відповідно складається протокол про притягнення відповідальної особи до адміністративної відповідальності. То водій, маючи вже постанову про притягнення відповідальної особи до відповідальності, може звертатися в подальшому до суду про відшкодування заподіяної шкоди. 80% доріг державного значення, що знаходяться на території області, потребують поточного та капітального ремонту, каже фахівець із зв'язків з громадськістю і ЗМІ державного підприємства «Хмельницький облавтодор» Наталія Колодій. За її словами, минулого року в області на 100% ліквідували усі ями, які виявили працівники автодору. Це склало 370 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. Зокрема, ми обстежили М-12 Острий Тернопіль-Кропивницький Знам'янка, Н-03, Н-02 та Н-25 дорогу. Загальна цифра ураженості склала 26 тисяч квадратних метрів. Територіальні дороги ще дообстежуються. За словами Наталії Колодій, в області на балансі Державної служби автомобільних доріг 2092 кілометри доріг державного значення. Протягом 2018 року ми відремонтували майже 60 кілометрів поточним середнім капітальним ремонтом. Не поточним дрібним, а таким, де повністю відновлено, скажімо так, дорожнє покриття. Як розповіла Наталія Колодій, окрім ямкового ремонту, на який виділили з держбюджету 224 мільйони у 2019 році, на реконструкцію та капітальний ремонт доріг державного значення, що приходять через Хмельниччину, піде ще 600 мільйонів гривень. Та додає, аби привести автомагістралі до належного стану, обласна служба автодоріг подала заявку на суму 5 мільярдів гривень. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.